Коли дивлюся глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотіє, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли лежу вночі я у півсні, либонь тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у жоднім слова, і плачу я, і сміюсь, і мчу, і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби мені той хист, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би всі скарби вона зібрала, ті скарби, що живуть душі на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіми барвами владала б, то я на барву барву накладала б і малювала б щирим самоцвітом. Отак, як сонечко прочисте літом, домовили пророчість її руки. Чого домовить, не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною. Либонь умре, загине враз зо мною.